Хмельницький центр соціальних служб нині працює в посиленому режимі, адже людей, які потребують їх допомоги, в рази збільшилось. Відповідно, відбувся і сплеск доброчинності серед наших земляків. Про всю актуальну інформацію соціальні працівники звітують на своїй сторінці у Фейсбуці. Тут може розраховувати на допомогу кожен відповідно до своїх потреб та можливостей центру. Всі, хто звертаються, отримують продукти харчування для дорослих і дітей, засоби гігієни для дорослих і дітей, одяг, ліки. Окрім цього, фахівці центру здійснюють комплексну оцінку потреб людей та надають консультації психолога, педагога, юриста. Словом, роблять все для людей, для тих, кому тепер непросто. І добрим словом розрадять, і підберуть необхідні речі та одяг. У центрі соцслужб щиро зізнаються, що тільки-но бачать, що запаси закінчуються, з'являються нові доброчинці. Добрі люди допомагають нам щодня, приносять, привозять, пропонують допомогу. Це і приватні особи, і громадські організації та благодійні фонди, пишуть соцпрацівники. Такий кругобіг добра надзвичайно важливий, зізнаються вони. Дякують всім рідним, щирим, добрим і незламним землякам, що підставляють плече, тим, хто зараз опинився у скруті.